Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб України Георгій Тука прогнозує, що у січні-лютому поблизу лінії зіткнення на Донбасі розпочнеться виготовлення українських паспортів для жителів непідконтрольних територій. Він заявив, що придбано кілька комплектів обладнання для виготовлення і друку українських паспортів на територіях, які наближені до лінії розмежування. У нас є цитата. Придбано кілька комплектів обладнання для виготовлення і друку українських паспортів, щоб люди, які живуть на неконтрольованих територіях, мали можливість отримати українські легальні документи, не заглиблюючись в глиб території і не очікуючи іноді по 2-3 місяці черги для отримання цих документів, сказав він. І цю інформацію ми більш детально хотіли б обговорити із Яною Любимовою, радницею з питань ВПО, МінТОТ та МСПУ в Луганській області. Яна, доброго вечора. Доброго вечора, доброго. Хотілося б почути трохи більше інформації з цього приводу. Наскільки, от на вашу думку, це в цілому новина є добра, наскільки можливо буде реалізувати такий от план, і наскільки швидко його можна буде реалізувати, наскільки от швидко люди зможуть з непідконтрольних територій вже придбати, точніше, не придбати, а отримувати українські паспорти? Ну, я наразі хочу зазначити, що тут дещо. Потрібне роз'яснення. В 2017 році уряд виділив державну субвенцію в рамках розвитку демократії. І йдеться наразі мова про посилення ЦНАПів, які вже існують. Я передивилась промову, про яку ви кажете, і пан Георгій каже про те, що буде посилено діючі ЦНАПи у Покровську, який має видавати 26 січня вже перші паспорти, і у лютому це буде у Сєвєродонецьку. Наскільки от дійсно швидко можна буде, от кажеться про те, що там іноді по 2-3 місяці люди стоять у чергах, так, заради того, щоб отримати український паспорт із люди з неконтрольованих територій. Наскільки швидко можна буде отримувати у цих нових ЦНАПах, точніше, не нових, а дообладнаних ЦНАПах оці паспорти? Ну, мені це невідомо, я не можу говорити за співробітників ЦНАПів самих, я не знаю. Це можемо перевірити вже 26-го, коли запуститься перший ЦНАП у Покровську такого формату. І, наскільки мені відомо, міністр там буде під час запуску цього обладнання, і вже за 2 дні маємо побачити. А яким чином, на вашу думку, це в цілому покращить ситуацію із тим, що люди от зможуть переїжджати на підконтрольну Україні територію, і наскільки сильно в цілому це от покращить ситуацію з переселенцями, і чи покращить в цілому? Ну, наразі уряд робить усе можливе для інтеграції ВПО та підтримки у приймаючих громадах, і це от один з компонентів стратегії, яку прийняли у листопаді. І мені здається, любе покращення – це покращення. Те, що йде спрямоване на людей, це взагалі дуже добре. І якщо потрібно буде за один день, можливо, стане можливим за один день отримати паспорт, це буде фурор, але мені здається, може днів зо три. Хоча в Сєвєродонецьку є на сьогодні швидке реєстрування шлюбів. Може, ми матимемо паспорти за один день. А наскільки от в цілому це дійсно необхідно? На яку в цілому от аудиторію, на яких саме людей розраховані оці будуть ЦНАПи і оці швидкі паспорти, так? Це будуть просто от люди, що доходять до певного віку, коли потрібно вже отримувати паспорт там своїм повноріччям, скажімо так. Чи це будуть люди, які там втратили паспорти за певних, можливо, військових дій, чи от на кого це спрямовано в цілому програма? Ну, мені здається, що тут немає обмежень по ВПО. Мені здається, я знаю, що немає обмежень по ВПО. Це і мешканці з непідконтрольних територій, і місцеві. І саме у мешканців з непідконтрольних територій дуже багато питань стосовно цих документів. І звернень дуже багато від них. Це праві не тільки 16 років. В Україні наразі паспорти отримають 14 років. І є проблема, коли батьків мали в документах мати фото в 45 років, його нема. З
пропискою проблеми, з перетином були проблеми. Дуже багато питань є саме по українських паспортах. І це гарна новина. Я вважаю, що це сприятиме все-таки інтеграції ВПО і сприятиме позитивній динаміці вирішення конфліктних ситуацій стосовно саме паспортів. Яна, дякую за те, що долучилися і трохи роз'яснили цю ситуацію. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми спілкувалися із Яною Любимовою, радницею з питань внутрішньопереміщених осіб Міністерства тимчасово окупованих територій та Міністерства соціальної політики України у Луганській області.